Дорогі вступники, Національний університет Острозька академія запрошує вас на магістерську програму «Облік та оподаткування». Мова бізнесу стане для вас доступною і зрозумілою. Здобуття якісної вищої освіти на спеціальності «Облік та оподаткування» допоможуть вам розібратися в фінансах не лише інших суб'єктів господарювання, а забезпечити успішне, фінансово стабільне майбутнє собі та своїй сім'ї. Вступайте до Острозької академії університету реалізації ваших найсміливіших мрій та задумів.